Всем привет! Сегодня предстоит мне работа такая. Буду вспахивать огород. Ну и решил я в этом году доработать плуг тут чуть-чуть. Ну не знаю, чисто такие эксперименты. Решил закрыть эту сторону. Тоже постоянно земля набивается вот с креплением тут и так дальше. Решил сделать такую пластину, типа такой защиты. Ну, сейчас все установлю и покажу. Продолжаю пока что экспериментировать. Вот такая вот будет форма защиты. Сейчас сделаю крепление. Интересно, что будет. Ну, по крайней мере, думаю, что оно мешать не будет. Ну, и земля туда засыпаться и забиваться тоже не будет. Ну, все, аппарат уже готовый до работы. Прицепил дополнительный вес на 25 кг наперед. Оставив слева два колеса, так как сказать, экспериментирую, буду пробовать. То, что при вспашке тяне постоянно влево, то, что те колесо, яке у колії, воно дужче сцепление із землею, те, що зверху, воно там менше. Із-за того його починає тягнути. Ну, а тепер воно плюс додало весу. Ну, і думаю, що може не так би. Ну, побачимо, знаємо. Ну, і прицепив само собою борону, щоб бороною рівняти. Моя доработка, не знаю, як себе покаже, як от працює. Ну, надіюсь, що земля не буде сюди пересипатися і забивати у цю сторону. Ну, все подивимося, все іспитання вони покажуть. Так що поїхали працювати. Так, ну попробував я, в общем, щось дуже земля важка, дуже-дуже важка, зверху твердюща, як, не знаю, як цементяка. І роблю чуть більше цепочкою, дуже важко, починає буксувати. Роблю на одну цепочку вище, мілко виходить. Треба срочно робити колесо, тож без колеса, я бачу, діла не буде, так що
Поки що прийдеться, напевно, прикратити і зробити колесо, щоб держалось постійно одна глибина. Тому що щось, я ж кажу, не то. Чи не знаю, чи захват зменшувати, ну, щось, ну, дуже важко. Ладно, зараз буду щось думати, рішати. Тому що не то щось. Так, зробив таке опорне колесо. Не знаю, чи поможе, чи не поможе держати глибину. Зараз все, в общем, узнаємо. Буду зараз регулювати, настраювати, буду пробувати. Надіюсь, що воно хоч трохи мені поможе. Так, ну, вроді би вже більш-менш відстроїв. Саме дуже время зайняло дуже багато це настройка борони, щоб вона правильно тяглася. І плюс по самій глибині і взагалі. Ну, колесо, звісно, дуже сильно хорошо помогло. Дуже сильно помогло і нормально. Тільки зараз я його змажу і буде нормально. Зробив під таким кутом. О, зараз стоїть отак. Ну, а як же ж їдеш в колії, воно тоді вирівнюється і котиться рівно якраз по землі. Так що от така от коліщатка вийшла.
зробив із мощного, хорошого, крепкого металюка його. Вроді би отличненько допомагає. Помагає і дуже хорошо допомагає. Тільки зараз принесу і змажу. Ну все, зараз трохи передихну і вперед далі.
Отакий ось результат першого дня. Почав я десь в часа 4, плюс там поки настроїв, поки колесо та все приготовив. В общем, оце з 4 часов вийшло тільки оце виварить. Ну, в принципі, отлично. Плюс я дихав багато, плюс то там робив, то ще там. Ну, в общем, все отлично. Аби почав із обід, то і закінчив би вже повністю. Ну, я завтра ще до обід поработаю і буде готово. Все орати не буду, чисто під картошку. То, що земля висихає, думаю, під картошку виорю, посажу, а потім вже оце остальне до роботи. Ну, тут я зроблю ще максимум 4 проходи з утра і все, більше не буду. Колесо отработує хорошо, тільки один мінус колеса в тому, що воно просто на втулки і все. Аби щоб на підшипниках було б набагато краще. Ну, а так воно, хоча його і змазав був слідом, ну, все одно через время починає пищать. Ну, нічого, треба ще ось змажу утром і буде, я думаю, отлично працювати.